Привіт, друзі! Нещодавно один із підписників мені задав питання, як можна уникнути 14-денної самоізоляції на території Польщі. Тому, друзі, якщо у вас, наприклад, є така відповідь, то прошу, будь ласка, написати цю відповідь у коментарях під цим відео. А для нашого підписника хотів би відповісти, що в Польщі обійти самоізоляцію можуть лише громадяни ЄС, або ж дружина або чоловік громадяна ЄС, коли перетинає кордон, також може не проходити 14-денну самоізоляцію. Або ж, якщо ви водій-міжнародник, то в такому випадку також не доведеться сидіти на самоізоляції. Або ж ви студент, і у вас є довідка із вузу про те, що ви навчаєтесь на території Польщі у певному вузі. Також не доведеться вам в такому випадку сидіти на самоізоляції. Або ж ви їдете на сезонні роботи, але все одно ви там проходите самоізоляцію, тільки ви працюєте одночасно і проходите самоізоляцію 14, 15, 16 днів, в залежності, коли вас повідомлять про закінчення вашої самоізоляції. Також хотів би вам повідомити, дорогі мої підписники, що я зустрічав такі моменти, що люди, які сиділи на самоізоляції, вночі умудрялися ходити на роботу, адже вночі поліція, в принципі, не перевіряє. Але сталося неочікуване. І одну жінку в такий спосіб спіймала вночі поліція, за що вона дістала депортацію, плюс до того ще дістала кари, тобто мандат, і поїхала от з такою-то проблемою до України. Звідки я взяв цю інформацію? Одну людину я випадково привітав з днем народження, яка була в мене в контактах в телефоні, і вона мені відписалася і запитала, що в таких випадках робити, коли так сталося, ну і я порекомендував, що чекати якийсь час, потім відправляти листа до Страж Гранічної, до головної команди у Варшаві, і тоді буде вже щось видно. Тому, друзі, краще дотримуйтеся правил самоізоляції, щоб в майбутньому не мати проблем. Я й зустрічав і інші випадки, але про них я вам не буду говорити, щоб ви не потрапили просто на мандат і також на депортацію. Також хотів би, друзі, вам повідомити, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж хтось ваших знайомих перетинав, або ж ви зараз перебуваєте на самоізоляції в Польщі, обов'язково напишіть свою історію, як у вас це все відбувалось. Про що вас питали на кордоні, і що ви робите на самоізоляції, скільки вас перевіряють, хто перевіряє, чи маєте ви програму домова карантинна, та інше, що у вас трапилося під час перебування на території Польщі. Ми будемо дуже вдячні вам за це, і, можливо, ви комусь цим допоможете, а саме зекономити час та гроші і бути уже попередженим про перетин кордону або ж відбуття самоізоляції на території Польщі, або ж куди не потрібно їхати. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.